У дитячих садках і школах дітей будуть приймати без щеплень. Але за умови, якщо за відповідний законопроект проголосують у Верховній Раді. Допоки народні обранці зважують всі «за» і «проти», українців безкоштовно вакцинують від 10 інфекційних захворювань. Зокрема, гепатиту Б, туберкульозу, дифтерії, коклюшу, правця, поліомієліту, кору, гемофільної інфекції, краснухи і паротиту. До кінця року у Мінохорони здоров'я планують додати до календаря щеплень вакцини від менінгококової інфекції та папілома вірусу людини. Чиновники не виключають, що спочатку нові щеплення громадянам доведеться робити за власний рахунок. Питання дитячих щеплень продовжує розділяти батьків на два табори – прихильників та противників вакцинації. Немає ні алергії, нічого, слава Богу. І щеплення, що робили, то все нормально. Почали робити, то вже до кінця треба довести. Взагалі не робимо нас протипоказання, в нас вроджена вада серця. Стоїмо на обліку, то вже взагалі, як лікарі скажуть, так ми стараємося робити. Перший період його життя робила, тепер відмовилася. Побачила побічні реакції своєї дитини. Алергія, атопічні дерматити і все решта. У свою чергу лікарі наголошують на необхідності проведення щеплень. Провакциновані діти мають набагато менше шансів підчепити ту чи іншу інфекцію. Якщо дитина щеплена, навіть якщо вона і захворіє, вона легко перенесе в легкій формі та чи інше захворювання. А якщо дитина є не щеплена і є неблагополучна епідемічна ситуація, це величезні ризики як для тієї дитини, так і для оточуючих. Нагадаємо, за законом батьки можуть відмовитися від вакцинації своїх малят. Для цього достатньо написати письмову відмову.